Це вандалізм. Це вандалізм, я так вважаю. Це наша історія. Це неправильно. Для яких цілей це робити? Я не розумію. Думаю, треба залишити, тому що це пам'ятка. Корінний Миколаєв Сергій Жданов говорить, це історична пам'ятка і не потрібно нічого демонтувати. Я його знаю з дитинства, цей пам'ятник. Я знаю його з дитинства, цей пам'ятник. Парк названо на честь комсомолу. Комсомол сам себе зжив, так би мовити. Але там барельєфи. Чому ми дивимося за кордоном? Там залишаються пам'ятники імператорам, царям і так далі. Це ж історія, і ми нікуди від цього не дінемося. За словами директорки юридичного департаменту міськради Інни Бочарової, розташування пам'ятного знака в такому вигляді, який він є сьогодні, суперечить закону України про засудження комуністичного та націонал-соціалістичного тоталітарних режимів в Україні та заборону пропаганди їхньої символіки. Ми маємо також рішення суду, згідно з яким зобов'язано виконавчий комітет вирішити питання щодо демонтажу цього пам'ятнику. Ми маємо лист Українського інституту національної пам'яті, який неодноразово звертався до нас з проханням вирішити це питання. Крім того, маємо звернення численних громадян. Лише за останній місяць до нас зверталися 4 громадянина, які просять нас вжити все ж таки заходів щодо демонтажу цього пам'ятного знаку. За словами членкині виконкому Катерини Стоколяс, попередній склад не підтримав питання про демонтаж частини пам'ятника «Юність». Я дуже прошу колег підтримати проєкт рішення і прибрати цей барельєф, тому що катам не місце на наших площах, вулицях і парках. Підтримав колегу Віталій Посмітний. Взагалі-то я проти зносення будь-якої пам'ятки. Хто не знає минулого, той не вартий майбутнього. Але цілком погоджуюсь з вами, також, мабуть, проголосую за. І було б непогано, там я погоджуюсь з паном Андрієнко, щоб встановити якусь дошку пам'ятну, щоб вона визначала, що цей пам'ятник був встановлений саме для тієї організації, яка була, яка діяла на теренах Радянського Союзу, щоб люди, молоді люди також мали пам'ять про це і знали, що воно таке було. За словами історика Валерія Чернявського, пам'ятку демонтують в рамках закону про декомунізацію, прийнятий Верховною Радою України у 2015 році. Стосовно самих пам'ятків радянської епохи, я би підходив до цієї проблеми диференційовано, оскільки безпосередньо більшість монументів радянської доби вони використовувалися як елемент монументальної пропаганди, як елемент державної ідеології, які вже після 1991 року втратили свою актуальність. Фактично, проблема не в тому, що демонтували пам'ятники, присвячені Володимиру Ульянову, а проблема в тому, що вони втратили своє значення вже на пізніх етапах перебудови. Роботи щодо демонтажу елементів пам'ятника доручили провести адміністрації Інгульського району. Пам'ятник знаходиться у нас на балансі. На цей рік кошти вже всі виконані на знос незаконно встановлених конструкцій. Ну, я думаю, якщо буде офіційне розпорядження на знос в цьому році, ну, будемо просити фінуправління, щоб нам виділили додаткові кошти на це. Всі залишки ми вже повернули до фінуправління нашого. Відповідно до проєкту рішення, демонтажу підлягають барельєф Володимира Леніна. Дошка з надписом «Сооружено в честь 60-ліття ВЛКСМ в октябрі 1978 года», а також дошки зі словами поета Володимира Маяковського «Стой, мільйони, незабиваємий, мол, краснознам'яний комсомол». За відповідне рішення проголосували 16 членів виконкому. Ніна Булах, Юлія Філімон, Василь Філімон. Новини на Суспільному. Миколаїв.